По субсидіям. Значить, мені прийшов лист з Сум. От я думаю, можливо, зробимо це в цілому по Україні. Ми не добиваємо до сіл. Тобто в селах люди отримують інформацію надто пізно. Вони, звичайно, отримують інформацію через Укрпошту, через нову розсилку заяв і декларацій. Але жодний папір не замінить людського спілкування. Значить, тому доручення наступне. Міністерство соціальної політики разом з Укрпоштою, фондом зайнятості, створити мобільні групи і щоб соціальні працівники і працівники Укрпошти провели роз'яснювальну роботу про необхідність оформлення субсидій в віддалених селах і малих містечках. Тобто ми сигнал сформулюємо наступний. Перше, ми повторно відправляємо заяви, декларації і лист від уряду. Друге, у нас є реклама, соціальна реклама, де міністр особисто закликає оформляти субсидії. Третє, у нас є радіозвернення. Четверте, у нас є газета. І п'яте, і це саме основне, це поїздки соціальних працівників по селам. Приїхали в село, вечором скликали людей, годину питання-відповідь. Значить, за вами, товариші, протягом 2 місяців формування мобільних груп соціальних працівників для проведення роз'яснювальної роботи щодо необхідності субсидій. Дякую. І разом з керівниками обласних державних адміністрацій, тому що там голови районів. Якраз керівники райадміністрації будуть не одну точку горіти, а вийдуть в народ, трошки поспілкуються.